Їх власна біографія така ж цікава, як і їх матеріали. Вони такі ж неординарні, як герої їх статей, сюжетів, програм. Часто ці люди за кадром, вони звикли розказувати про інших – журналісти. Вони обрали не професію, а стиль життя. Часто шалений, непередбачуваний і небезпечний. Особливо у сучасних українських реаліях. Раніше писали переважно про комунальні проблеми, неординарних особистостей. Сьогодні ж багато перекваліфікувалися у військових кореспондентів. В день професійного свята більшість відзнак отримували саме ті журналісти, які знають, як там, на лінії вогню. Війна на Донбасі стала для багатьох харківських журналістів екзаменом у професії, який вони здали на відмінно. То, что мне очень близко, то, что я всегда пишу с душой, это все, что касается военных действий на Донбассе и все, что касается переселенцев. Очень хочется хотя бы таким вот своим каким-то способом профессиональным помочь, чтобы люди услышали, какие есть проблемы, увидели. Возможно, кто-то откликнется и поможет, чем он может. И вот, а возможно, в ком-то удастся просто поменять отношение к украинской армии, в принципе, потому что она очень неоднозначная, скажем так. И хотелось бы просто говорить людям правду, эти проблемы. Проблемы все показывать, что они есть. Грамоты Харьковской областной организации Национальной спілки журналистов Украины за сприяння в работе та розвитку засобів масової інформації нагороджуються. Цвілая Тетяна, директор творчого об'єднання «Колес ТВ». Тетяну Цвілую відзначили за сприяння у роботі та розвитку засобів масової інформації Харківщини. Успішна журналістка, директор «Колес ТВ» і громадська діячка знає, як зробити сучасні ЗМІ успішними і закликає колег бути ще більш вимогливішими до себе у роботі. Я думаю, у кожного своє уявлення про те, яким вона має бути, бо, як мене вчили, метри телебачення, журналістика – це завжди щось таке суб'єктивне, що має турбувати, принаймні, тривожити душі багатьох людей. Тобто це має бути цікаво, якнайменше. Мені б хотілося звернутися до колег. Одне єдине побажання на сьогоднішній день – це більш ретельно вивіряти тексти з приводу грамотності, адже ми на сьогоднішній день робимо величезну роботу, коли говоримо українською мовою з екранів, із радіо, пишемо тексти, ми несемо українську мову. Ми маємо нести літературну мову. Ми не маємо говорити «любіть українську мову». Ми маємо говорити щось таке від душі, щоб люди потім хотіли говорити цією мовою. Журналістика і демократія – це речі невід'ємні. Демократія не може жити без журналістики, журналістика не може жити без демократії. І ми цим пишаємося, тому що ми створюємо цивілізоване суспільство. Тому я сам відношуся до числа журналістів Харківщини, я пишаюся тим, що я журналіст. Тому я вітаю всіх журналістів Харківщини. Щастя вам, добра, успіхів, творчих успіхів. І особливо, щоб журналістика давала нам ті кошти, які дозволяють годувати свої сім'ї. Я також вітаю творчий колектив телекомпанії «Колес ТВ». Це прекрасний, творчий, молодий, і не тільки молодий, але й досвідчений колектив, який створює прекрасний продукт. Привітав журналістів із професійним святом і Харківський театр музичної комедії. Хочу от себя лично, от всего нашего большого коллектива Харьковского академического театра музыкальной комедии поздравить всех журналистов, всех наших друзей, которые в наше непростое время освещают все события. Очень важную миссию несут сегодня особенно наши журналисты, потому что быть объективными, показывать и рассказывать о том, что реально происходит, это не так уж просто, как может кому-то показаться, потому что вы, как и мы, работники культуры и искусства, пытаетесь сделать этот мир чуть-чуточку лучше. С праздником, дорогие журналисты, дорогие работники прессы, счастья, здоровья, удачи. Народний депутат України Віктор Остапчук відзначив успішних журналістів подарунками і влаштував для них своєрідний круглий стіл. Вийшла корисна і тепла розмова про те, що потрібно робити для покращення життя і яку роль в цьому відіграють засоби масової інформації. Я від всієї душі вас поздравляю з вашим професіональним праздником.
Ну что, желаю, конечно, в первую очередь здоровья всем, так? Желаю, чтобы в стране у нас был мир и спокойствие, так? И я думаю, что остальное все, в общем-то, оно будет. Справді, найактуальніші побажання для українських журналістів сьогодні – побільше добрих подій і миру. Професійне свято для майстрів пера часто проходить у роботі, вони живуть роботою. Для них професія – це справді стиль життя.